Hallo und wir begrüßen euch. Це не просто музика, що це не просто спів, а це також зброя. Це треба постучати, перед тим як вийти. Все, можете входити. Wir haben uns auf einer Demo kennengelernt, das weiß ich noch. Дякую. Er hat keinen Namen, also er braucht einen Namen. Привіт, друзі! Hallo und freut uns voll, dass ihr wieder eingeschaltet habt bei Toloka Hamburg und wir sind heute ein bisschen in einem anderen Gebäude, kann man sagen. Wir sind heute im Kunstatelier Frappant, das ist hier in Altona in Hamburg und hier gibt es super viele Räume für KünstlerInnen und wir durften heute einen Raum davon benutzen für unseren Podcast und freuen uns, dass ihr auch wieder eingeschaltet habt. Wer uns in Instagram verfolgt hat, weiß vielleicht sogar, wer unser Gast heute ist. Und zwar sind das die Free People Voice. Das ist eine MusikerInnen-Gruppe hier in Hamburg, die besteht größtenteils eigentlich aus Geflüchteten aus der Ukraine. Und wir haben heute ein paar Mädels eingeladen und freuen uns, euch die vorzustellen. Und sie werden sich auch heute nochmal selber vorstellen und ja, nochmal erklären, was die Gruppe genau macht und was ihre Motivation ist und genau. Так, друзі, знову привіт! Що я можу сказати? Не вийшло в нас не затримувати нові епізоди довше, ніж на 2 тижні. Отак все тут дуже швидко відбувається, але я дуже сподіваюся, що ви все одно будете дивитись і що вас буде ставати ще більше. Катя вже розповіла, де ми сьогодні знаходимося, що це таке культурне ательє з багатьма креативними людьми, і ми дуже вдячні, що ми можемо сьогодні тут знімати. Ви, напевно, вже знаєте, хто сьогоднішні наші гості. І це... Катя вже все сказала німецькою, але це творче об'єднання Free People's Voice. Ви 100% їх вже бачили. І у нас в Толока Толока дуже спешл, і ви бачили їх на наших концертах, на наших демонстраціях. Це чудові люди, дуже творчі особистості. І ви не уявляєте, як їх багато, і як було важко їх зібрати в один день в одному місці. І в нас це не дуже вийшло, тому що сьогодні ви побачите лише невелику частину з цих людей, 4 чудових співачок, які із радістю самі себе представлять вже за 45 секунд. Приблизно стільки триває наше інтро. Тому так, не пропускайте інтро, дивіться далі і насолоджуйтесь. Ну що, друзі, зараз ви перед собою, як ми і обіцяли, бачите чудових представниць, співачок, музикантів із творчого об'єднання Free People's Voice, які сьогодні погодилися прийти і розповісти про себе і про свою культурну творчу діяльність і в Україні, і в місті Гамбург. Genau, wie versprochen haben wir euch ein paar Mädels von Free People Voice mitgebracht und sie werden sich heute, also gleich, wenn ihr weiterschauen mögt, einmal vorstellen, woher sie kommen, aus welcher Stadt, wie es sie nach Hamburg verschlagen hat und was sie jetzt genau hier in Hamburg machen bei Free People Voice. Deswegen schaut gerne weiter und wir freuen uns auf euch. Так, тому ми будемо дуже вдячні, якщо ви нам розповісте, хто ви такі, з якого міста в Україні ви приїхали, де ви народилися, чим ви займалися в Україні, чому приїхали саме в Гамбург, як ви знайшли одна одну, як ви знайшли Free People і розпочали свою діяльність тут.
Привіт, мене звати Тамара Балюк. Я з міста Героя Одеси, але сама родом з Волинської області, з малесенького містечка Ковель. Завжди про це пам'ятаю. Проте 15 років вже проживаю в місті Одеса і займалася творчою діяльністю, була співачкою. Ну, звісно, в першу чергу я мама двох найпрекрасніших в світі діток. Ось, і на даний момент я проживаю в місті Гамбург. Так сталося, що наші дуже близькі знайомі порадили саме в Гамбург їхати, тоді, коли розпочалася війна, і коли ми вже бачили, що моральний стан діток потребує того, що потрібно виїжджати, щоб не робити їх морально, щоб вони морально почували себе в безпеці. Ми прийняли це важке рішення для нашої сім'ї. На даний момент мій чоловік ще проживає у місті Одеса, мама проживає в місті Ковелі. Але ми безмежно вдячні Гамбургу, Німеччині за те, що вони нас прийняли, за те, що дали дуже багато привілегій. І чому саме Гамбург? Тому що знайомі наші порадили приїхати в Гамбург, знайшли нам тут волонтера, німця, ми безмежно вдячні, який нам дав на півроку свою квартиру. От просто дав квартиру і сказав, живіть. Я з моєю подругою, на нас троє діток, і ми проживали півроку в його квартирі. Потім знайшли потихеньку своє житло, не зразу, тому що це проблемно було, але все ж таки. І коли зареєструвалися, ми зрозуміли, що просто сидіти і нічого не робити, це теж, можна сказати, якось так навіть ницо. І це неможливо. Морально дуже важко, коли ти не займаєшся улюбленою справою і коли ти розумієш, що ми всі, як велика команда у світі, є багато волонтерів і кожен воює по-своєму. В когось зброя – це слово, в когось зброя – це автомат, в когось зброя – це музика і так далі. Тому приєдналися завдяки Олексію Волинчику до прекрасної команди Free People. Я безмежно вдячна і щаслива, і пишаюсь тим, що я являюсь частинкою такої класної команди. І ми всі волонтеримо, всі донатимо, всі приєднуємо якісь нових людей, нових митців у нашу Ukrainian community. Пишаюсь тим, тому що ціла моя сім'я, мої дітки теж приймають активну участь і роблять браслети, танцюють, співають, все, що можливо. Скажіть своїми словами, хто такі Free People, що за концерти вони роблять? Free People – це така музикальна штука, де приходять безплатно концерти, приходять кожну суботу або неділю, та тут співають люди, та тут вхід безкоштовний, тут співають, а ті люди, які це слухають, вони отримують позитив та все таке. А ще ми Free People робимо збори на ЗСУ, донати та все таке. Тут люди роблять щось, та люди покупають, і ми все це на ЗСУ відправляємо. Є в тебе улюблена пісня, яку співають на концертах Free People? Стефанія. І ви співаєте її з самого першого концерту, правильно? Так. Скажи, як тебе звати? Маш. Добре, дякую, Маш. Дякую. Скажи, ти також, як тебе звати? Мене звати Ілля. Так. Мене звати Костя. Привіт, мене звати Олена Попадюк. Я родом з міста Героя Вінниці, саме з Вінниці. Ось в Гамбург ми приїхали, певно, вже буде 20 березня, практично як рік. Я маю 2 діток, маленьких, 2 рочки і 5 років. Ось, і
що цікавого розказати про себе можу, те, що в Вінниці безпосередньо я з самого початку свого я співала, грала в КВН і малювала. Тобто займалася творчою такою діяльністю. Але безпосередньо навчалася я на діловода, і до 2 декретів я працювала у газовій сфері. Безпосередньо на ресепшені займалася з людьми, спілкувалася, допомагала. Можу сказати, що робота мала навіть такий напрямок психологічний, як психолог, ось як менеджер. Ось так, в принципі, це про себе. В декреті, на жаль, в мене не вдавалося займатися багато музикою, тому що дітки дуже маленькі і їх 2. І коли ми сюди приїхали, дійсно був такий смуток, тому що і війна, і ти далеко від родини, і 2 маленькі дитинки. Але сталося так, що якось мені написав Віталій і каже, давай, я організовую дуже прикольну команду, чи не бажаєш ти до нас доєднатись? І я така кажу, невже? Це, по-перше, дуже круто, тому що ми зможемо волонтерити. І це дуже круто, тому що я знов зможу займатися своєю улюбленою справою. І я дуже пам'ятаю круто цей день, це був квітень, нам, до речі, вже скоро рік, тому що перший концерт був 10 квітня, здається. І нас зібралося 4 людини, але у зв'язку з карантином вийшло так, що 2 не допустили до концерту. І ми з Аліною, зараз, на жаль, вона з нами не співає, просто зробили крутий концерт разом. Ми готували по 2, по 3 пісні, але вийшло так, що ми співали по 5. І ми надихнулися, і з цього все почалось. Ми побачили, що людям це потрібно, що нам потрібно всім збиратися, нам потрібно всім об'єднуватися. І що круто, що на ці концерти приходять безпосередньо і українці. Також на першому концерті, до речі, було дуже багато людей з Німеччини. І круто те, що ми можемо об'єднати 2 нації і розказати безпосередньо німцям про те, що ми є, хто ми є. Ось. І я дуже-дуже вдячна, що я є членом цієї команди. Зараз вона дуже велика. Ми вже і танцюємо, ми і співаємо. Я також малюю, продаю свої листівки патріотичні, донатимо. І так, як Тома казала, мої діти також співають. Одна вдома, а Ромчик, він також приймає, дуже часто приймає участь. Він є таким маленьким улюбленцем, і мені дуже приємно, що ми об'єднані. Willkommen zu Toloka und danke schön, dass du heute zu uns gekommen bist und uns über dich was erzählen möchtest. Wir würden super gerne wissen, woher du aus der Ukraine kommst, wie du nach Hamburg gekommen bist, warum gerade Hamburg und was dich zu Free People Voice geführt hat, vielleicht deine Motivation, die dich antreibt, dass du uns das einmal kurz erzählst. Привіт, я Катерина Жук, і до війни я жила в місті Харків. Останні 10 років свого життя я там навчалася спочатку в училище культури, музичний напрям, потім в академії культури. Мені дуже сподобалося це місто, бо я взагалі люблю великі міста. А взагалі я родом з невеличкого містечка Краматорськ Донецької області. Не хочеться чаю, не хочеться снігу, не хочеться слави, нехай дістається церквам з хоругвами, а ми з тобою вдвох погуляєм на березі річки, якої немає. Дихає місто весни моє,
До війни я вивчала фольклор України і наразі продовжую навчання на аспірантурі в Харківській академії культури. Це для мене таке важливе питання, і сьогодні, коли я готувалася на ваш підкаст, я навіть вдягла сережки своїй бабусі. Тому що для мене це така важлива тема. Все життя я з собою несу пам'ять про свою родину, про українську традицію, яку я почала досліджувати. Традицію саме свого регіону Харківської області. І я мала великий колектив, 35 чоловік в місті Святогірськ. Там проходили заняття, я туди їздила з Харкова раз на тиждень. Там були костюми, там було все, діти. І коли почалася війна, я зрозуміла, що Святогірськ в окупації. Всі мої діти, я взагалі не знала, як там вони. То це був такий напряг, і я, як викладач, не розуміла, що мені далі робити, бо це якось дивно, які пісні, коли війна, я не співала, я не викладала нічого. Я якось трошки намагалася підбодрити тих дітей, які ще виходили на зв'язок. Потім ми знаходилися з сім'єю в селі, нема ні інтернету, нічого. Для того, щоб там дітям відправити якісь завдання, виходила на бугор, ловила зв'язок. Я зрозуміла, що так не може продовжуватися, і нам потрібно було якось рухатись далі. І нас запросила до себе моя тітка, вона проживає тут у Гамбурзі. Ми зрозуміли, що треба скористатися цією можливістю, бо у мене був дуже тяжкий стан. Я не могла спокійно жити, а особливо коли ці тривоги, ти їх постійно чуєш, я себе накручую. Ми приїхали сюди, і перший час я була в шоці, що тут так багато українців, і я була в шоці, що тут є заходи якісь. І мені насправді цього уже на той час, ми приїхали десь влітку, не вистачало. Коли ти сидиш в селі, кормиш курей, і після цього, а ти взагалі все життя давав концерти, і ти думаєш, вже якось можна до цього повертатись. І я почала якось шукати можливості, там, по групам писати. І нас прийняла до себе німецька сім'я Аннабель. Вона тут займається PR, project management, щось таке, вони в ІТ працюють. І мають таке велике приміщення. Її начальник дуже любить українців, він мені каже, я йому заспівала українську пісню: Катя, ось тобі приміщення, якраз було скоро 24 серпня, зроби велике свято. Я така, супер, класно, давайте пробувати. Є приміщення, тільки треба людей знайти, бо я одна. Я, звісно, можу дати концерт одна, але це не дуже цікаво. Я почала щось там писати в усілякі групи і зрозуміла, що українська спільнота, з якою я тоді ще не була знайома, готовить великий захід. Це Файна Україна і Free People's Voice. І мені дали контакт Нікіти Сєми, він тут популярний активіст, і він мені каже: ти співачка? Окей, ми тебе додаємо в чат організаторів цього заходу, там ось тобі чат співаків, будь ласка, там налажу контакти. Я така, окей, значить, все, от, я тут вся, я готова співати, давайте з вами пробувати щось. Я зрозуміла, що з тим хабом тоді не актуально, тому що буде такий великий захід. Ми познайомилися з дівчатами з Free People, тому що вони були артистами на цьому заході. Я пам'ятаю, я була тоді так вражена, що дійсно зібралося дуже багато талановитих людей. Я так була рада, що я познайомилася з цією організацією. Потім я почала писати Віталіку: Віталік, візьми мене у Free People. Віталік мені не відповідає. All of our agents are currently busy. Please stay on the line and we will answer your call as soon as possible. Як виявилося, що це нормальна така риса Віталіка, він там щось не побачив смс, окей. Я ще раз пишу йому, він каже: ага, добре, давай там спробуємо, приходь. І паралельно з дівчатками от Олена Попадюк, вона одна з перших. Це вже було влітку, вони вже давали багато концертів на цей час.
Я прийшла перший раз виступити, спробувала, і ми якось так одразу відчули один одного. Мені спочатку було страшно навіть, тому що біля мене такі круті співачки, і я не хотіла, знаєте, на цьому рівні показати, що от я так готувалася до цих концертів, тим паче, якщо ти півроку мовчав, а тут треба виступати. Взагалі це така організація, яка для мене гріє тут душу, бо я дуже сумую за своїм рідним краєм, а коли я приходжу до Free People на наші концерти, я бачу цю теплу атмосферу, я бачу це стремління бути разом, я бачу українців, які приходять, і мене це не може не радувати. Лілія Корзун, мені 22 роки, я з міста Київ. Я за освітою артистка-вокалістка по бакалавру та по магістру я викладач вокалу, тобто я і все життя я співаю. Я приїхала наприкінці вересня, тому що було неспокійно в Києві, як і в будь-якому іншому місці України. Були і вибухи, і сирени, і в мене почали ставатися психічні атаки. І рішення моєї мами було покинути Україну, на жаль, і приїхати до Німеччини. І ми приїхали до міста Гамбург, тому що там нас чекала host family, сім'я німців, яка щиро приймала нас у себе і допомагала нам з усім, з оформленням документів, з пошуком свого житла, з курсами, тобто це все вони, і ми їм дуже вдячні. Якщо говорити про Free People, то я попала туди випадково. Я приїхала коли в Гамбург, то я не знала навіть, як я буду продовжувати займатися співом, як я взагалі зможу займатися тим, чим я займалася все життя, і я не хотіла це полишати. Мені було дуже сумно, і я буквально наприкінці жовтня я у Facebook наткнулася на пост про Free People, що виступають, що хто професійно співає, може долучитися до них. Я написала їм. Я не знаю, хто мені відповів, але мене запросили, і з того дня, запросили на концерт, я виступила, і з того дня мені сказали, долучайся до нас, і я стала їхньою командою. Народження. От, йому вже... Доброго вечора. А так дівчата репетирують. Народження був в четвер, а получається четверка, неділю. Wir haben eine Frage, die uns unnormal auf den Fingern brennt. Wir haben jetzt schon den russischen Angriffskrieg, den erweiterten, der dauert schon seit einem Jahr und ihr seid zu verschiedenen Zeitpunkten nach Hamburg gekommen und wir wollen gerne wissen, woher habt ihr die Kraft, diese ganzen Konzerte zu machen? Wo habt ihr die Kraft, die Kultur noch weiterhin zu zeigen und warum ist das für euch so wichtig? Ми знаємо, ми з Катєю також були на ваших концертах багато разів. І нас кожного разу цікавить таке питання, звідки ви знаходите енергію, звідки ви знаходите сили, мотивацію на те, щоб кожної неділі, зараз може там не кожної, але перші 9-10 місяців це реально було кожної неділі, ви виходили на концерти, виступали, співали нові пісні. Тому так, де ви знаходите ці сили і цю мотивацію? Класне питання. Можна я відповім? Ви знаєте, їх нема. Я отак от лежу вдома і думаю, так, курси німецької, добре, прийшла в неділю концерт. Я готуюсь до цього концерту. І знаєте, я точно знаю, що я прийду в неділю на концерт, виступлю і сама зарядюсь на наступний раз. Тобто оці концерти для мене як наркоманія, тому що я приходжу туди, бачу всіх, одразу настрій з'являється, одразу хочеться змінити пісню з сумною на веселу і заспівати. 100%. І ми безпосередньо цю енергію черпаємо від людей, тому що якщо ти виходиш і ти бачиш ці очі, і вже кожен навіть є такі якісь люди, які приходять, типу, як фанатіють,
Тобто супер. Я хочу послухати Катерину, я хочу послухати Тому, Лілю. Тобто, і це реально, ти мотивуєшся цим, ти мотивуєшся тим, що ти бачиш, як наші хлопці боронять, вони всі на енергії, ти черпаєш звідти, ти розумієш, що ти не можеш сидіти і нічого не робити. І безпосередньо ти знаєш, що ти їх також цим надихаєш, тому що багато людей дивляться також наші якісь ролики, якісь дружини в нас приходять, також хлопці, які воюють, вони кажуть, ми ці відео показуємо. Тобто, і це все, як, знаєте, дівчатка, це як якісь, дає нам, як поштовх так, до цього, якась така взаємодія між нами, і оця енергія, вона постійно курсує, правда? Це правда. Я ще навіть хотіла додати, ми надихаємося ще й самі один від одного, тому що ми така класна команда, і ми такий ланцюжок, і без якогось одного маленького, скажімо так, частиночки вже цілої команди немає. Ми намагаємося якось один одного підтримувати. А ще ми ці концерти робимо як і для себе, так і для людей, тому що в Україні так заведено. Пісня, ми і співаємо, і тужимо, коли тужимо, теж співаємо. Згадуємо. Це все таке, така терапія. І часом не все вирішується за допомогою фінансових питань. Дуже часто буває таке, що добре слово, підтримка, обійми, та ж сама пісня. Це так лікує, це так надихає. Ти розумієш, якісь такі музика, вона понад часом. І не тільки музика, танці, мистецтво взагалі. І тому ми підтримуємо один одного, надаємо ці якісь такі підказки, ми ділимося якимись своїми лайфхаками щодо тих самих курсів, джоб-центрівських листів. І, знаєте, гуртом батька легше бити. Ми можемо спокійно якось один одного, десь там хтось чув якусь інформацію. Тому це ще й пізнавально, класно, і люди знайомляться, підходять, дякують. І часом надзвичайно приємно, коли підходять повні очі сліз і дивляться, ми сьогодні так якось думали до останнього, іти чи не йти на концерт, і прийшли, і не пожалкували ні разу. Ми так зарядилися, ми вам так вдячні. Оці слова, ці оплески і ті очі, вони вартують взагалі дуже, тобто це для нас теж терапія. І мало того, ще й ми 10 в одному, так, як шампунь. 100%. 10 в одному, донатимо, дітей вигулюємо, бо ж вдома то так можна вже... Так, цікаво, що нас вже багато людей, але немає такої людини, яка співає як хтось. Ми всі різні, хтось більш по року, хтось більш по фольку, хтось більш попсове щось робить. Це дійсно так цікаво і я ще раз повторюся, я не знаю, що буде, коли ми всі повернемося. Так, кстати. Як ми будемо, але як будемо? Будемо до кожного приїжджати і робити окремі концерти фрі-піп. Ведучі, які Супер. в нас. А ведучі, які в нас класні. У нас всі, як команда, працюють так, всі працюють як команда. Розумієте? І ми ще й вами надихаємося, тому що ми вас бачимо. Буває таке, що зранку ми на мітингу, а ввечері ми на концерті, всі разом. Ми навіть встигли передітися після дощу, чи не встигли, це вже діло таке. Це дуже круто, це дуже круто. Я, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Вона мене колисала, дала мені ритм, і напевно силу волі не забрати мене, водила воду, напевно знала, може більше і від солома лопатими дорогами прийде, я завжди до тебе. Вона не розбудить, не буде, мене в сильні бурі забере, бабулі дві дурі, ніби вони кулі дуже добре знала, мене не була обмана, то як була дуже втомлена, видала мене в так. Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Безпосередньо Катюша займається фольклором, і це також круто. Це як Free People, под Free People, якась така ще одна організація, родовід, і це також дуже цікаво. І цікаво те, що ми це
подаємо німецьким людям. Ми це показуємо, що в нас є культура, що вона є гарна, що Нам вона є чим пишатися. що нам є чим пишатися. Нам наші традиції дорогі. І вони в шоці, тому що вони такого ще не бачили. Багатоголосся, оце в мороз, коли співав Родовід, я дивилася, да, я це все розумію, і я думаю, люди не можуть повз пройти, тому що вони, по-перше, чують багатоголосся. Катюша вистроює настільки все чистенько, без всякої фальші, все круто. І заряджаюся, вже, напевно, вам і не холодно було. А я уявляю собі цих німців, які проходять повз і думають, ну це якесь диво просто, це магія. Наша українська пісня. Вони такого не бачили. Так. Саме от безпосередньо такого стилю вони не бачили. І вони запитують, а це там і костюми. Українські костюми, все. І такий стиль. А ви і... уявіть, що в Україні це було, ну, не знаю, тисячоліттями. Так. Кожне село співає. Ви знайдіть ще такий народ, який наскільки співочий і який має наскільки велику культурну спадщину традиційну. Навіть дослідники, які там в 19 столітті проїжджали повз Україну, вони фіксували, вони були в шоці, тому що це реально, ну, не бути нація, яка там, ну, як називають, низькосортна там чи що, ну це дурні таке кажуть, не буде вона мати наскільки ще наскільки розвинутий фольклор. Да? Це не просто якась поспівка, це таке багатоголосся, що це просто космос. І німці зараз це тільки почули, бо ну раніше якісь там фестивалі, так, раніше там наскільки багато. А тут на кожній вулиці тобі співають. Прапори висять, і енергія це напевно теж передається генетично, тому що в нас такий генетичний код нації. Ось. Тому наші жінки такі, наші парубки такі, які знають, заради чого вони взагалі це все роблять і борються, чому ми боронимо, чому наші хлопці там на війні роблять такі речі, які здається, що кажуть, от залізні люди, там неймовірно. Тому що вони боронять свої сім'ї. І вже коли навіть немає зовсім якогось той маленький вогничок надії, наскільки той хрестик та вишиваночка, та молитвочка, це якийсь там маленький оберіг, який в кожного є. Я впевнена, наші хлопці, коли йдуть, є якісь гостинки, рушнички, щось від коханої зроблено, від діток. Тому воно такий дає поштовх, і людина вже відкриває якесь там 6-7 дихання і розуміє, заради чого це все робиться. Тому що справедливість, вона на нашому боці. Це правда. Ми нема чого кривити душею, ми всі йдемо і знаємо, заради чого. Нам є чим пишатися. Так. Ви нам так розрекламували співучість. Давайте уявимо, що ми зараз сидимо родиною за столом. Що може якісь там 4 строчки, так, трошки заспівати? Так. Давай, ой, чи то кіт стоїть, таке щось. О, Давай. Ой, чи то кінь стоїть, що сива гривонька сподобалась мені, сподобалась мені, та я дівчинонька. Оце треба знімати. Експромт, до речі, правда. А знаєте чого сльози? Тому що я кожного, ви знаєте, я так кайфую від колядок, от ви кажете на морозі, я кожного року чекаю цей мороз, щоб вийти на двір реально. А особливо мені подобається по хатам, особливо ще й коли запрошують і наливають. Особливо жінка, що да, мороз, хата. А тут же стол накритий, ви розумієте? В одну хату зайшов, в другу хату зайшов, все, і вечеря вдома не треба. Я про те, що разу йду з вами. Ти заходиш в хату, люди плачуть. Пропозиції від Вони них неможливо не чули відмовитися. такої пісні, але вони її відчувають всередині, вони душею це відчувають. Вони її не знали і не чули, можливо, там десь приїхали з іншого кутка Та України. є якісь такі пісні, які неможливо. Ти навіть розумієш, коли виступаєш для німців, і які жодного слова не розуміють. Вони от німці, самі традиційні.
Але наша українська пісня, от взяти навіть «У вишневому саду, там де ви бачили таку мелодику, де ви бачили такі переходи, людина мимоволі відчуває енергетику пісні. І ти, коли доспівуєш і бачиш ті сльози, і ти розумієш, що ми робили навіть корпоративи, наприклад, я робила там такі закриті вечори для компанії, яка дуже багатьом надала українцям помешкання. І, тобто, можливість проживати, багато фінансових вони там допомоги і все. І ми для їхньої компанії, для всіх представників, які по цілій Німеччині, робили це свято. Я проводила англійською мовою, але ж співали пісні українською мовою. І в кінці ми настільки їх підвели до того, що коли вже почався, я навіть не сказала, бо мені було незручно, думаю, як це я скажу, вставайте, наш гімн. Тобто це люди, вони всі встали. Вони всі встали, дехто з них стояв і плакав, просто плакав. Це навіть неможливо, ці емоції. Тобто завдяки музиці, пісні, завдяки тій вдячності люди самі спонукаються до того, щоб якось підтримувати. Поважати, ми теж поважаємо. Ми вчимо мову, ми живемо по правилам тієї країни, ми дуже вдячні, безмежно вдячні, що країна дала нам мирне небо над головою, прихисток для дітей, для сімей і взагалі, що є можливість отак от приїхати, все лишити і тут тобі є. Ось, поїсти, попити, все, ліжко, все, одежа, ми поважаємо їх і тим самим показуємо, що ми маємо теж свою культуру і поважаємо їхню культуру. Це дуже важливо. Так. А от ви навіть так логічно підвели до цього. Чому ви вважаєте, що німці повинні ходити на ці концерти і бачити нашу культуру? Чому це важливо зараз, навіть більше, ніж колись 2-3 роки тому, після повномасштабного вторгнення? Чому культура і творчість не може лишатися поза цим кордоном, поза політикою, поза війною? Чому вони також повинні розуміти, що це не просто музика, що це не просто спів, а це також зброя свого роду? Viele Leute sind ja der Meinung, dass man Politik und Kultur trennen sollte, dass es zwei verschiedene Dinge sind und das eine das andere nicht beeinflussen sollte. Was ist eure Position dazu, gerade weil unsere Kultur unterdrückt wird vom Aggressor, vom russischen Aggressor, und warum ist es wichtig, das zusammenzudenken, dass Kultur auch politisch ist? Was glaubt ihr, warum ist es wichtig? Ви не проти, дівчата? Коротка історична звідка. Достаємо конспектики, діточки. Так, з 2014 року, коли почалася анексія Криму, Донецька область, Луганська, у всіх був шок, звісно. Але у мене був шок, коли мені розказують люди, що це взагалі культура, та що там російська мова, це окреме питання. Але є багато досліджень, лінгвістичних, фольклористичних досліджень, які свідчать про те, що Луганщина, Донеччина, Крим, то взагалі окремо у них своя така, але вона також пересікається з українською. Це просто прямий доказ того, що це українська традиція. Ми не будемо казати про те, що половина Білгородської області, половина поряд це все українські поселення, да? Це окрема тема. Тобто тут ще питання, там також українська культура, чому це на нашій території? Але окей, наша Донецька, Луганська область. Це українські колядки, щедрівки. Просто подивитися навіть на пісні, на весь календар. Тут у адекватної людини навіть не виникає ніяких сумнівів. І коли я розмовляю з місцевими, і вони розказують, ви знаєте, в 2014 році ми самі не зрозуміли, що то було. Ми думали, що то у вас там якісь ці. А я їм розказую, люди, дивіться, от є такі конкретні свідчення. Вони починають задумуватися, а реально, ви знаєте, я про це ніколи не знав і не думав, що тут немає ні все так однозначно. Ні, все однозначно. Все конкретно. Тому це такі уловки, на які можуть попадатися ті люди, які десь не дочитали, десь не знали. Це може, знаєте, там або не хотіли знати. Да, але ми тут зараз, і ми можемо це людям розказати. Ми взагалі українці, і ми маємо... Ми навіть не маємо права не розказувати.
вартувати того. Це 100%. Це просто вже злочин. Зараз вже не може бути якось моя хата з краю. Зараз вже мусить бути так, як є. І взагалі мовчання – це теж злочин. Тому що якщо ти мовчиш, то ти підтримуєш агресора. Навіть немає людей, які осторонь. Це неможливо бути осторонь. Я не несу агресії ніякої, незважаючи на те, що я втратила рідну людину на війні. І він один з перших, хто в 2014 році, зразу після революції Майдана, поїхав і боронив нашу землю в добровольчий корпус. І зовсім недавно був представлений посмертно на нагороді. Це твій брат. Так, і я пишаюся все. І знаєте, в мене якісь такі, ми не підіймали цю тему дуже-дуже давно. Я почала вже навіть тут більше цим всім це все піднімати, але я зараз настільки відчуваю, що це потрібно це все говорити, це потрібно розказувати, нести в масу. Любе привернення уваги до української теми – це вже якийсь певний крок. Хай навіть тих кроків буде тисячі, хай їх буде безліч, але ми всі робимо ті кроки, ми всі намагаємося, і це ще раз докаже, що всі ми велика команда, велика сила. І якщо всі будуть починати з себе і щось робити, то це буде дійсно запорука того, що буде прекрасний результат. Ми всі, як то кажуть, ідемо вперед до перемоги. А коли ми навіть просто сидимо вдома і нічого не робимо, знаєте, як застій, вода стоїть, вона починає пліснявіти. Вона починає пліснявіти. Все починається з нас. Коли моя дитина сіла і робила браслети, і пройшлася по залу, я навіть не очікувала, я це знала вже з залу, що вони сиділи, робили, отак от вирішили в символіці, там браслетики, вони пішли, продали. 62 євро вона заробила. І дитина навіть не мала навіть думки, як діти в 9 років, нормальні діти, тобто вони думають, піду собі куплю морозиво, що там іграшки, солоденьке, все. Вона знала, що вона йде віддавати це на АТО. Тобто ми прививаємо це все, ми робимо це все разом. Ми вселяємо це все і навіть самі не помічаємо те, як це дає навіть в нашій родини. Ото таке зерно сіє правильне, і це не значить, що я там дитину, ось вона, ні, вона нормальна, адекватна і все добре, але наскільки навіть діти перестали мріяти про ті звичайні якісь які дитячі, безтурботного дитинства, помінялися всі, у нас одне бажання на всіх велике – до перемоги. Тому те, що німці мають приходити на концерт, це, звісно, так. Ми привертаємо увагу, вони привертають увагу, вони діляться. Це як сарафанне радіо, воно працює. Ось я був, я бачив, і там круто приходить ця атмосфера. І я знаю багато німців, хто до нас приходив і казав: слухайте, ви коли кричите «Слава Україні» і весь зал вам підкрикує, це щось просто неймовірне, мороз по шкірі, хоча ми навіть не розуміємо, що це там той вираз, потім вже ми самі вже по накату. Тобто ви розумієте, яка це хвиля, який це поштовх, коли нас багато, нас не подолати, і ми всі спонукаємо навіть людей, які не знають нашої мови, щось робити, отаке разом, спільно. Це вже велике, це наша мотивація, це ми знаємо, заради чого ми це все робимо, і тому німців, звісно, треба, для українців це все рідне і це все безумовно, воно обов'язкове, а для німців це те, що ми можемо поширити і знову ж таки звертати увагу до українських питань. Тут лишатися осторонь, мені здається, навіть соромно якось. Так, це правда. Я ще хотіла додати, що дуже важливо, щоб німці приходили на наші концерти, тому що щоб вони розуміли, що російська культура і українська культура – це різні культури і мови. Тому що я знаю деяких німців, які кажуть, ви ж однакові, на вас мови схожі. Я кажу, ні, не схожі, в нас культура різна і мова інша. Тобто це дуже важливо. Так, і те, що нам було посіяно в голову багато років тому, совдепіюще, те, що ми, це насправді воно зовсім якось протирічить зараз саме собі ці всі поняття, тому що нам дійсно є чим пишатися. Світ зараз насправді дивиться за Україною і дивиться за тим, які ми робимо самі кроки. Тобто, що ми будемо чекати допомоги від когось, якщо ми не демонструємо свою позицію. А наша позиція така: ми демократична країна, ми кожен можемо прийняти вибір
йти в ту сторону, в яку нам потрібно йти. Коли країни це бачать, європейські країни, які мають такі високі цінності, гуманізм, звісно, вони можуть дати цю підтримку. Але якщо вони побачать, що ти робиш цей перший крок, є така притча, що я просив у Бога, Бог, чого ж ти мені там не дав того? Каже, ти з міста не двинувся, я тобі і таку можливість дав, і таку, ти нічого сам для цього не зробив. Зроби цей перший крок, і тобі назустріч підуть. Так, треба постукати у всі двері. І в будь-які двері тобі відчинять. Поки ти не постукаєш, треба всім намагатися. І ще нам треба доказувати те, що ми дійсно, на відміну від наших сусідів-агресорів, наша демократія і наша свобода слова, вона щодня ми підтверджуємо. Ihr besucht ja bestimmt Deutschkurse, ihr alle. Und ihr versucht ja, so wie es möglich ist, Deutsch zu lernen. Und könntet ihr vielleicht ein paar Sätze auf Deutsch sagen? Also egal was ihr könnt. Wir haben unsere Konzerte zwei Sonntage pro Monat. Und herzlich willkommen zu unseren Konzerten. Ja. Genau. Vielen Dank. Vielen Dank. Друзі, ми розуміємо, що ті, хто не був ніколи на концертах, хто ніколи не бачив і не чув виступів наших чудових музиканток і музикантів, їм дуже важко уявити, що це і про що взагалі йшлося за цим столом сьогодні. Саме для цього 2 тижні тому, 5 березня, ми для вас відвідали недільний концерт Free People's Voice у клубі Індра у Гамбурзі. І поговорили з кількома людьми, в тому числі із ведучими, організаторами Free People, а також відзняли для вас кілька виступів, щоб зараз показати і передати вам цю атмосферу чудових концертів Free People. Wie die Tradition es gebietet, wir haben es nicht geschafft, so schnell ein Video zu machen, aber das macht nichts, wir kommen nicht mit leeren Händen für euch. Wir waren nämlich ungefähr vor 2 Wochen am 5.3. Auf dem Free People Voice Konzert. Das fand statt im Club Indra, das ist Große Freiheit 64, meine ich, die Straße, aber ihr seht den Club, der ist ganz groß, neben den Grünspan. Adresse. Genau. Und genau, da haben wir für euch das Konzert aufgenommen, ein bisschen die Atmosphäre, wir haben mit Leuten gesprochen, wir haben mit einem deutschen Musiker gesprochen, der an dem Tag aufgetreten ist. Und genau, das haben wir alles für euch aufgenommen, mitgenommen und das werdet ihr hoffentlich dann gleich sehen. Hallo und wir begrüßen euch. Hier sind Anja und Katja und wir sind heute im Indra, das ist hier in der Großen Freiheit 64 und heute gibt es ein Konzert, das ist heute der 5. März und ja, genießt die schöne ukrainische Musik heute. Тут жили раніше Бітлз, вони тут віддихали, вони тут спали, у них тут було місце. Я навіть вам покажу. Коротше, тут нічого не змінилося з того моменту, бачите? Це стіна як була, так і є. Тут раніше... І мої сліди рук. Тут, бачите, був раніше душ, вони тут милися. Отут. Класно. Це важлива інформація з Віталіком. Ну це дуже цікаво. Що ви знали, де Бітлз приймали душ? Так, отут в цій кімнаті. А в іншій кімнаті вони, наприклад, там була кухня, і вони там кушали, робили собі їду. І тут завжди всі артисти, які приїжджають
в Гамбург, вони тут тусуються. Ми закінчимо на кахелі. Таблетки, і вони їм допомагали хорошо виступати. А за твої таблетки для хронічної далі? Тут є одна кімната, давайте покажу. Та-дам! Дивіться. О, це була теж кімната, дивіться. О, тут інструменти вон лежать, барабани, клавіші. Це стакани із листям. Да, це була раніше лазня. Бачите, тому що пліточка така. От. Це була раніше лазня. Ну от. Але тепер вона не працює, тепер вона працює як таке місце, де просто хлам всякий. От. Бачите, бюро, кнопки. Це треба постучати. Перед тим, як вийти. Все, можете входити. А потім взяти двері і понести їх. Бачите, хтось стучав дуже сильно. От, ну все, що там ще можна показати. А там ще знаходиться ще одна дуже велика концертна зала. Тобто Бітлз, вони з цієї зали переходили грати в іншу залу. Ну, тобто вони вже виросли, як дуже велика група. І там ще є зала на 1000 людей. Нічого собі. Там завжди така, типу, є колейка, як вона називається. Там дуже багато людей стоїть в черзі, і вони такі чекають на концерти. Тому це дуже історичне місце, і завжди ми тут проводимо концерти. Лише один раз ми були в клубі в барі Шарада. От, але завжди дівчатам і в танго чоколади. Це такий. Але тут звук кращий, всі кажуть. Да, тут звук краще. І тут є типу, місце, де вони можуть репетиції робити. От. Віталік, привіт! Доброго здоров'ячка! Ми всі знаємо, що ти був одним із перших взагалі учасників Free People. Ти був з ними з самого початку. Розкажи нам коротко про те, як у вас з'явилася ця ідея, як ви одне одного знайшли. Може трошки тише зробити? Ні, нормально. Коротше, ну що, я був на кораблі, плавав на кораблі. І до цього я зробив стендап-клуб, але він був російськомовний. От, і я спригнув з корабля, коли почалася війна, і зрозумів, що типу, я хочу якось допомагати, і приїхав сюди, повернувся і вирішив зробити україномовний стендап. Але ніхто не прийшов стендаперів україномовних, всі хотіли співати. І я зробив типу, Free People стендап спочатку був, а пізніше ми зробили Free People Voice, тому що всі співали. До речі, було дуже тяжко, бо це корона-сайт. І типа всі співаки, всі співачки, вони не мали щеплення. І коротше, всіх повиганяли, і тільки залишились тільки в кого було щеплення. Але пізніше наступний концерт вже відмінили щеплення. От, ну, коротше, така моя ідея була збирати гроші, підтримувати наших. І пізніше всі долучилися, всі співаки, співачки, всі були такі щасливі допомагати. От, пізніше, наприклад, я вів 20 концертів і долучалися люди. Хтось там фотографував, хтось там вів, хтось... Даша дуже багато допомагає, вона... Я пізніше, в мене з'явився український бар, і я трошки відійшов на 2 місяці, десь мене не було. От, я повернувся, тепер теж допомагаю. Коротше, це така класна штука, приходьте, welcome everybody, Free People. Я думаю, що ми скоро зробимо таку велику подорож по всій Німеччині разом з чудовим проєктом «Файна Україна». Вони хочуть до нас... в нас трошки інвестувати. От, Ліля, дякую величке. Тобто скоро ви можете побачити нас в вашому місті. Якщо ми ще не прийшли до вас, скоро приїдемо. Це була реклама в фері. От, ще нам допомогла International Parties, це Юля Штефан, вона запросила всіх своїх друзів, і це було десь 30 людей. І ми на першому концерті зібрали найбільше грошей, це було 800 євро. От, і за всі концерти, перші концерти ми зібрали дуже багато грошей, це 3000, і ми відправили на автівку. І купила автівку, це дуже круто. Автівка трошки дорожче коштувала, 9000, але сумісними зусиллями ми зробили і купили автівочку.
От. Зараз вона десь їздить, допомагає. Це дуже круто. Для Київського кадетського корпусу під Гостомелем. От. Я думаю, це класна штука. А зараз ми всі гроші присилаємо, наприклад, минулий концерт з Бужинською. До нас різні зірки приходять, і от Бужинська була, це те, що співала «Як у нас на Україні». Ми розділили на 3 різні групи і відправили моєму другу, однокласнику, який був на фронті. От, він потрапив під міну, це Іван Міхно, наш герой. Тому трошки йому допомогли. Я буду теж старатися щось теж збирати і сам відправляти йому кошти, щоб він реабілітувався. Тому що всі, наприклад, відправляють гроші, щоб перемогти, але треба не забувати людей, які вже вклали дуже багато зусиль. І найдорожче, що в них було, це здоров'я. І хто залишився, треба їм теж допомагати. Тому це дуже крута штука. Головне, що українці збирають. Що все ще приходять з травня місяця і до цього дня, і все ще збирають якісь гроші. Що? Дякую, Віталік. Дивіться концерт. Обов'язково. Це, якщо що, для нашого з Катєю подкасту. Я понял, я дивлюсь. Молодець. Це перше питання відповів правильно. Розкажи, як давно ти вже є частиною Free People, як давно ти ведеш концерти і як ти сюди потрапив? Я приїхав у серпні місяці і шукав себе, тому що складно бути одному в іншій країні, в чужій, але шукав своїх людей, я їх знайшов. І так склалися зірки, що я тут, і з осені я почав вести концерти, і мені це до вподоби, і я хоч якось допомагаю нашій країні. Це круто. А в тебе є якийсь досвід вже вести концерти, ти цим до цього займався, правильно? Так, в Україні я 7 років займався, я ведучий святкових подій і івентів. І шукав і знайшов те, що я хотів. З якого ти міста? Я з Луганської області, місто Старобільськ. Розкажи сьогодні, що за концерт буде, чи буде щось особливе, бо дуже часто якісь особливі моменти в концертах є. Особливі моменти. Для мене особливий кожен концерт Free People, а найбільш мені до вподоби, коли живі інструменти грають, і це просто розриває душу, серце, відкривається душа і все просто кипить. Супер, дякую велике. Hi, ich heiße Benjamin Bransko. Ich bin Musiker aus Hamburg. Ich wollte dich gern fragen, was machst du hier und gibst du heute ein Konzert, singst du, was genau ist heute deine Aufgabe? Ich bin eingeladen worden von den Künstlerinnen, die diese Veranstaltung hier, Free People Voice, organisieren. Wir haben uns kennengelernt auf der Veranstaltung The War Year im Künstlerhaus Faktor, wo ich auch als Songwriter aufgetreten bin. Und ich werde heute hier die Ukraine unterstützen, indem ich 2 meiner Songs auf dieser Charity-Veranstaltung spiele. Oh, das ist richtig schön. Und welche Songs wären das? Das sind die Songs Anything to Make You Stay und Safe and Sound. Die kann man auch auf meinem YouTube-Kanal hören. Ich habe hier so einen kleinen Flyer auch dabei. Kannst ja mal reinschauen, das ist die neue Single, die Ende letzten Jahres erschienen ist. Kann man alles auf YouTube hören und sehen. Ja. Cool. Und hast du sonst noch einen anderen Bezug zur Ukraine oder nur durch die Musik? Bisher nur durch Begegnungen mit ukrainischen Künstlerinnen hier in Hamburg. Und dann von da aus gemeinsam weiter, würde ich sagen. Das ist doch schon mal ein guter Anfang. Ja, das hört sich doch richtig schön an. І наступними на сцену вже наш Олексій, який наш прекрасний звукач. Вау!
Ja, in einem Jahr. Wir haben uns auf einer Demo kennengelernt, das weiß ich noch. Danke. Was machst du heute hier und wer bist du? Ich bin Alexej Wolinczyk, ich bin eigentlich Musiker und mache hier heute Ton bei dieser wunderbaren Veranstaltung und vielleicht werde ich auch sogar etwas singen oder jemanden auf der Gitarre begleiten, doch ganz sicher. Und was machst du sonst in deiner Freizeit? Also warum ist es für dich wichtig, hier zu sein gerade? Es ist für mich wichtig, hier zu sein, weil ich am Anfang ganz viele Sachen gemacht habe. Ich bin ins Fernsehen gegangen, habe da übersetzt, ich habe irgendwie Artikel geschrieben und habe ganz viel humanitäre Hilfe eingeladen, bin einmal mit dem Bus an die Grenze gefahren und habe da in diese Erstaufnahmestelle ganz viel ausgeholfen. Dann habe ich gedacht, ich bin Musiker und Künstler und es sollte meine erste Aufgabe sein, MusikerInnen und KünstlerInnen hier zu unterstützen, bei allen möglichen Sachen, weiß nicht, beim Gang zum Jobcenter, bei allen möglichen Sachen. Aber es ist auch sowas wie ein Grundbedürfnis für KünstlerInnen auf der Bühne zu stehen. Und deshalb, dieses Projekt ist ganz niederschwellig, das heißt im Prinzip kann jeder kommen. Wir haben auch 1 oder 2 neue Sängerinnen hier und das ist eben ein Projekt, wo eine Bühne geboten wird und ein Projekt, wo immer Geld gesammelt wird, weil ich habe am Anfang auch ganz viele wohltätige Konzerte selber organisiert und dann ist auch sehr viel Geld zusammengekommen, aber dann machst du es 1-2 Mal im Monat und das Tolle hier ist, es ist eine Regelmäßigkeit und dann kommen kleinere Beträge zusammen, aber dann dafür regelmäßig. Jeden Sonntag, oder? Ne? Genau. Nein, es ist leider nicht mehr jeden Sonntag. Wir zeigen ja in unserem Podcast, versuchen wir ukrainische Aktivistinnen, MusikerInnen, unsere Kultur, ukrainische Kultur zu zeigen. Wie wichtig ist es gerade? Ukrainische Kultur ist besonders wichtig, weil die Kultur ein sehr sensibles Instrument ist, um gesellschaftliche Strömungen zu verstehen, um etwas zu vermitteln. Wir merken einfach, wenn wir auf der Bühne stehen und singen, dass das Publikum resoniert mit uns, dass sie emotional mitschwingen. Und das ist wichtig, Leute auf diese Art und Weise zu erreichen. Wir haben dafür ganz unterschiedliche Formate ausgedacht. Wir haben teilweise so Texte, ukrainische Texte auf Deutsch übersetzt und auf die Bühne geworfen und so weiter. Und wir können mit Musik ganz viel erreichen, bis hin zum Ultimativen, dass wir eine Drohne kaufen und bezahlen und durch diese Drohne werden russische Kämpfer zerfetzt. Das ist mein Beitrag. Also ich führe am Ende die Hand, die dann, die dann so ein Geschoss abwirft. Also von bis. Deshalb ist es wichtig und es ist das, was ich mache. Und wenn andere Leute was anderes machen, dann ist ihr Beitrag natürlich genauso wichtig oder vielleicht wichtiger. Aber ich tue im Rahmen dessen, was ich gelernt habe, was ich gut kann, das, was ich am meisten kann und versuche am meisten zu tun. Ja, ich glaube, jeder hat so seine Nische, das ist vielleicht unsere und Dankeschön auf jeden Fall. Wie ihr bestimmt aus unserem Video jetzt mitbekommen habt, Free People Voice besteht natürlich nicht nur aus den 4 Mädels, die ihr gesehen habt, und wir würden euch wirklich gerne weitere Teammitglieder zeigen. Und deswegen überlegen wir wirklich vielleicht einen zweiten Teil zu machen und wir brauchen eure Hilfe dazu und zwar sagt uns gerne, wen ihr genau vielleicht sehen wollt und ob ihr überhaupt einen zweiten Teil hören wollt von uns. Und genau, schreibt das in die Kommentare. Natürlich wollt ihr das. Ja, genau, schreibt das gerne in die Kommentare und ja, und dann machen wir was für euch fertig und hoffentlich ganz, ganz schnell. Так, друзі, ви, я думаю, зрозуміли з нашої розмови з дівчатами, і з того, що ми на початку сказали, із кадрів з концерту, що Free People – це якась нереально велика група людей, яка зростає з кожним тижнем, з кожним днем, з тим, як багато талановитих музикантів, артистів знаходять одне одного. І ми, звісно, хотіли показати вам кожного, бо у кожного своя неповторна унікальна історія, свій талант, і кожному є що сказати. Але дуже важко всіх вмістити в один кадр, дуже важко всіх зібрати. Тому ми б дуже хотіли зробити другу частину, в якій ми поговоримо з іншими учасниками і учасницями. Але
Для цього нам потрібна ваша підтримка, ваша допомога, тому, будь ласка, напишіть у коментарях, чи хочете ви взагалі другу частину, і кого б саме ви хотіли побачити в цій другій частині, якщо ви вже були на концертах, якщо ви трошки розумієте, хто є учасниками Free People. Так, нам буде дуже цікаво подивитись. Und noch eine Sache, vielleicht habt ihr schon etwas bemerkt, was sich bei uns verändert hat. Vielleicht seht ihr eine Kleinigkeit. Falls euch etwas aufgefallen ist, was dazugekommen ist bei uns, schreibt das auch gerne in die Kommentare. Ihr habt vielleicht ihn hier bemerkt. Er ist mehr oder weniger neu. Ihr habt ihn vielleicht schon mal in anderen Videos von uns gesehen. Ja, stimmt. Nikita hat er nicht angehabt, als er sich vorgestellt hat. Genau, und ich glaube, ganz am Anfang haben wir ihn auch gesehen. Aber auf jeden Fall, er hat keinen Namen, also er braucht einen Namen. Schreibt in die Kommentare, ob ihr einen passenden Namen für ihn habt. Так, друзі, ви 100% вже бачили цього друга, цього товариша в наших відео, але це наш такий символ, це наш талісман невеликий нашої толоки, але в нього немає імені. А як такому красунчику без імені? Тому пишіть в коментарях, окрім інформації про другу частину епізоду з Free People, пишіть, як би ви його назвали. Genau, wir kommen zum Schluss und wir wünschen euch ein richtig tolles Erlebnis mit diesem Video und ich hoffe, ihr konntet richtig viel was mitnehmen und wir warten auf euch bis zum nächsten Mal und Так, друзі, велике дякую, що ви залишаєтеся підписані на цей канал, що ви дивитесь відео, і ми сподіваємося, вам сподобалось. І, на жаль, ми повинні сьогодні закінчувати, але будуть інші випуски, буде класно, і тому ми сподіваємося вас побачити далі. Толока так, Hamburg. на Толока Hamburg channel.